кого-кого, а діджеїв у наших випусках ще не було. Щоб вкотре детально не розповідати, як парламентські вибори 2013 року докорінно змінили наше з вами життя, сьогодні ми спробуємо розглянути один дуже показовий випадок. І справді, тоді, ще до Великої війни, під купол ВРУ потрапило багато, скажімо так, нових людей. Без політичного бекграунду, з бізнесу чи медіа, або сміттярки, як наш покійний друг з позивним «Маленький Гвинтик», утворивши в майбутньому так звану монобільшість. Ідея з самого початку звучала утопічно, і я спробую коротко пояснити, чому. Якщо інші партії об'єднуються під гаслами, ідеями чи мотивами, а ідея злити нас москалям – теж ідея, привіт, не добить регіонали, то партія «Слуга народу» була повністю експериментальною штукою, яка намагалася утримувати народних обранців зарплатою в конвертах у розмірі в декілька тисяч доларів. Ще на початку цієї каденції та машина якось їхала, але вже буквально через півроку почала розвалюватись на ходу, утворюючи окремі групи впливу. Але на старті все будувалося з ілюзією, що майбутні народні депутати, які вскочили в цей соціальний ліфт, це чудові менеджери, а не просто випадкові люди з вулиці. Правило виборів номер 432. Якщо людина не має жодного відношення до написання законів або управління державного апарату, то очікувати від неї гарного написання законів або управління державним апаратом дуже тупо. Оце так несподіванка. Проте ми живемо в демократичному світі, і до будь-якого вибору українців треба ставитись з повагою, якщо ти, звісно, не голосував за всіляку проросійську мразоту. Опозиційна платформа «За життя». А от що вийшло з цього авантюрного рішення на прикладі одного з теперішніх топ-чиновників, прізвище котрого постійно на слуху, ми спробуємо з вами і дізнатись. Отож, зустрічайте, чоловік призовного віку, який аж двічі звільнений від служби, бо має 6 дітей, чиновник, що був прихильником Порошенка, але щось пішло не так, колишній айтішник, що знайшов роботу, де теж треба тиснути на кнопки, та цього разу голова фракції правлячої партії України Давид Арахамія. А перед тим, як ви чекатимете від мене каламбуру, що його прізвище співзвучне з арахнофобією, і серед ЗМІ парламенту йому норм, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ми сильно посміливішали і добралися до правлячої верхівки. Певно, гроші перестали платити, це теж в коментарях напишіть. Люблю теорії змови. Ви на каналі Крінж ТВ, підтримайте за нагоди нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Давид Георгійович Арахамія народився 23 травня 1979 року в місті Сочі Краснодарського краю на Росії. Саме так керівник найбільшого об'єднання депутатів України, яка наразі воює з Російською Федерацією, має походження з боліт. Така от іронія долі. Проте не спішіть розганяти зраду, адже ще в дитинстві Давид з родиною переїхав до Грузії і 1992 рік зустрів в регіоні, що має назву Абхазії. Якщо коротко, то це одна з окупованих частин Сакартвелу, а це справжня назва Грузії, не нав'язана совком. Війну, в якій вже тоді розв'язала Росія, зробивши те саме, що з нашою Донеччиною та Луганщиною. Так, тоді теж Русня захищала російськомовних на території своїх сусідів, утворивши квазі-республіки, щоб потім на їх плацдармі напасти повномасштабно в 2008-му. Це щоб ви розуміли, що ті виродки нічого нового за останні 100 років, а може й більше, не придумали. Тікаючи від війни, родина Давида спочатку перебралася до Латвії, а згодом на якийсь час переїхала до російської Пензи, що, як на мене, ще те збочення. Як би там не було, сімейство довго на Росії не затрималося і перебралося на початку 90-х в Україну, а якщо точніше, до Миколаєва, де і осіло на все життя. Батько майбутнього нардепа за освітою був вчителем та навіть брав участь у грузинській повстанській війні проти російських окупантів, а мати працювала косметологом. Після переїзду Давид Арахамія пішов до місцевої школи номер 36 та, закінчивши її, вступив до Миколаївського європейського інституту. Зазвичай всі наші герої і випусків мають сумнівні або ж незрозумілі сторінки життя в 90-х. Але не цей парубок. Давид Арахамія був звичайним студентом з не дуже багатої родини. Ходив в універ та цікавився IT. Ну і намагався працювати там, де давали роботу. Після закінчення універу одним з таких місць праці була консалтингова IT-фірма, яка, по суті, була першопрохідцем царині цифрових технологій України. А 2002-го Давид вирішує створити і свій бізнес – компанію Template Monster. В діяльності дуже простий, хлопці створювали шаблони сайтів для сторонніх компаній. І через те, що робили це в Україні, де оплата праці була в рази меншою,
отримували просто колосальний прибуток. Закордонні замовники, звісно, ще надавали перевагу дешевому продукту, на відміну від аналогів у Штатах, наприклад. Це до слова, чому IT-індустрія в Україні така популярна. Програмне забезпечення чи будь-який інший продукт такого роду не проїжджає митницю, не оподатковується та відправляється суто інтернетом. Відповідно, його собівартість – це лише заробітна плата розробників та супутні офісні витрати. Якщо в умовній Європі на тоді IT-спеціалісти працювали за більше $1000, то для України і 300 баксів – це були просто колосальні заробітки. Відповідно, маржинальність такого бізнесу зашкалювала. Не подумайте, я не применшую заслуг героя цього випуску чи IT-індустрію в цілому. Просто намагаюсь пояснити, як саме можна було в ті часи легально, не торгуючи нафтою та газом, заробити перші непогані статки. Давид Арахамія, в свою чергу, розвивав бізнес та згодом перебрався на певний період жити до США, де відкрив офіс власної фірми. Період до 2014-го про Арахамію, по суті, не було нічого чути, оскільки він більшість часу проводив в тій же ж Америці, а його фірма потихеньку розросталася, поки майбутній депутат не захотів її продати. І 2013-го зробив це за $100 мільйонів. Про жодні політичні амбіції і не йшлося, а 2004-го, коли проходила помаранчева революція, Давид лише пізніше розповідав, що був прихильником Ющенка. Він додавав, що йому навіть спалили автівку з наклейками «Так» в Миколаєві. Проте деталі інциденту я, на жаль, не знайшов. Як би там не було, 2014-го, з початком Революції Гідності, Давид Арахамія остаточно повернувся до України, розвівся з першою дружиною, маючи вже двох дітей, та влився в революційну тусовку, підтримуючи тоді Петра Порошенка. Саме так, теперішній голова фракції «Слуг народу» на початку своєї політичної кар'єри, якщо можна так це назвати, був прихильником саме п'ятого президента країни та його команди. Проте не все так гарно, як здається на перший погляд. Оскільки Арахамія знаходився в Миколаєві, а війна з Росією ще не почалась, то він дуже неоднозначно відгукувався про досить банальні речі, перекручуючи сенс. Так він обіцяв покарати якихось міфічних бандерівців, якщо ті завітають у область, і що малось на увазі, ніхто не знає, але фрази звучали досить неоднозначно. Ми вчора обговорювали, що якщо завтра приїдуть от ці условні, які я не бачив, бандерівці, то ми на блокпостах їх самі будемо затримувати і здавати міліцію. Если приедут пророссийские какие-то силы, тоже внешние, не николаевские, мы их будем задерживать, ребята их будут задерживать, отдавать милицию. Звісно, можна припустити, що тоді багато хто помилявся і вважав ще Росію нашим другом. Але такі заяви в розпал Революції Гідності – це не те, щоб найкраще на фоні вже тоді запущеної машини ворожої пропаганди. Як би там не було, одразу після перемоги протестувальників та втечі Януковича до Ростова, Давид Арахамія не повернувся до бізнесу, а почав займатися волонтерством, озброюючи тоді десантників 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади. Арахамія, маючи досвід та ресурси, відкрив власний сайт для збору коштів. І це справді помогло нашим солдатам в той важкий, але переломний момент, а сам бізнесмен заробив славу волонтера. Давид Арахамія не зупинився і перетворив це у волонтерську ініціативу під назвою «Народний проект», яка, як стверджує Вікіпедія, була провідною організацією в плані забезпечення бійців. Особисто я не чув про цю організацію до сьогодні, тому якщо хтось стикався та мав з ними справу, напишіть коментаря. На фоні волонтерської діяльності Давид Арахамія починає співпрацювати з владою та стає радником голови Миколаївської облдержадміністрації, а ще згодом – уповноваженим міністра оборони з питань закупівель. Таким чином від айтішника Арахамія перетворився практично на повноцінного державного службовця, хоча, за його словами, він не хотів таким ставати, оскільки політика – то брудна справа. З 2014 по 2019 роки Давид фактично відійшов від власного бізнесу, повністю окунувшись у волонтерку та державні закупівлі, працюючи з чинною на тоді владою, проте особистих політичних амбіцій не проявляв, а лише підтримував президента Порошенка та його команду. Все змінилося того ж 2019-го, коли кандидат, а потім і президент Володимир Зеленський збирав собі молоду команду, яка відповідала його очікуванням. Не був там в політиці, без корупційних скандалів і всіляке таке. Чи можна сказати, що ви рухаєтесь до другого сценарію? Хоча, як на мене, це більше було схоже на особисту неприязнь до Петра Порошенка та його команди. Бо як інакше можна пояснити співпрацю зі всіляким непотребом, як колишні регіонали або Дубінський, Бужанський чи, прости господи, Тищенко. На фоні їх всіх команді новообраного президента тоді справді потрібен був міністр оборони. І по рекомендаціях тодішнього радника Андрія Богдана вибір впав саме на Давида Арахамію, як чоловічка, що тямить щось у державних закупівлях та працює з армією. Проте Арахамія відмовився від цієї потужної посади. Але одне слово. Потужно було.
а натомість вступив в ряди партії «Слуг народу», незважаючи на ще нещодавну підтримку табору Порошенка. Вибори пройшли, Давид Арахамія потрапив під купол ВРУ, а свіжа так звана монобільшість розпочала свою роботу, продукуючи закони у своєму фірмовому турборежимі. Я не буду аналізувати цей період роботи Верховної Ради, бо не вистачить і одного окремого випуску, а просто спробую розповісти, чим же запам'ятався наш Давид Браун за часи своєї каденції ще в той відносно мирний час. Ага, і чуть не забув. Коли Арахамія проживав у Штатах, то всім представлявся прізвиськом Браун, оскільки воно було простіше для вимови американцям. А також захопився електронною музикою та крутив свої власні діджей-сети. По приходу у Верховну Раду Арахамія не крутив платівок, а одразу отримав посаду члена наглядової ради Укроборонпрому, а також був повноваженим членом спеціальної комісії з питань відновлення територіальної цілісності. Там було ще декілька посад, які стосувалися оборонки, але щоб не ускладнювати вам життя, просто скажу, що Давид Арахамія виконував роботу як і при РНБО, так і був неочікувано назначеним головою фракції «Слуга народу». Це типу керування цією монобільшістю, щоб вони разом голосували за одне і те ж, та не прогулювали пари. Такий собі завуч в межах Верховної Ради. Оскільки вся влада була сконцентрована в руках однієї партії, то і посада голови фракції давала майже необмежені повноваження, а Давид Арахамія приступив до своїх обов'язків, ще не знаючи, що його чекає. А чекали його перші політичні скандали, бо куди ж без них? Все почалось з майже невинного, якщо так можна виразитися, сексизму в новоспеченій партії. Такий собі Олександр Корнієнко, сидячи біля Давида Арахамії та не знаючи, що мікрофон включений, обговорював одну жіночку, яка теж належала до їхнього складу. Так, це саме той мем про корабельну сосну, який всі знають. Яку тепер обговорюють всі небайдужі. Виходні, взагалі, красота. Да. Така подута, звісно, чуть-чуть. Тюнінг хто мачить. Що, не баба робоча взагалі? Корабельна сосна. Хоча сам Арахамія по суті нічого не казав, а лише періодично підтакував. Дісталось і йому, та з часом цю фразу почали приписувати обом політикам. Також цікавий факт, що йшлося про таку собі Ірину Алахвердієву, проти якої наразі ведеться слідство за незаконне збагачення в умовах війни. Скандал тоді зам'яли, але репутацію Давид Арахамія дещо підмочив, хоча і до того про нього не особливо було чути в новинах. Як хорошого, так і поганого. Проте вже наступні висловлювання так просто не зійшли депутатові з рук, адже 2020 року він запропонував повернути воду в окупований Крим, що дуже не сподобалося членам Меджлісу. Якщо це буде отакий обмін на те, що вони відходять з усіма своїми збройними формуваннями до Ростова, ми встановлюємо повний контроль над нашим кордоном, в наших межах, да? І за це треба подати воду в Крим, я б на таке точно пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України. За свої слова довелося вибачатися, а члени партії та в тому числі команда президента заявили, що це особиста думка Давида Арахамії і нічого спільного з позицією держави немає. Не слід забувати про постійне лобіювання певних компаній в Україні, які так гарно покривав народний депутат. Не знаю, в чому справа, але, здається, йому дуже сильно подобається запах котячих стяків, оскільки як інакше пояснити любов до електронних цигарок, я не знаю. Так, Давид Арахамія пропихав закон, який скорочував акциз електронних тютюнових виробів. Але все пішло дещо не по плану, і нардепу відмовили. Хоча останній слізно просив та навіть зустрічався з очільником компанії Філіп Морріс. Останнім скандалом, яким запам'ятався пан Давид перед початком Великої війни, було відверте захоплення комуністичним Китаєм та любов'ю до нього. Хоча якщо Арахамія любить електронні цигарки, то й інша відверта залупа теж може припадати до смаку. Якщо ж відкинути всю цю іронію та сухо проаналізувати його роботу як депутата, то станом на сьогодні виконано лише 24% передвиборчих обіцянок, що не те, щоб багато. Але враховуючи роботу як голови фракції, так і в комітетах, то це не найгірший результат. Скажімо так, це не відверта погань і колаборант, хоча його репутація під питанням, враховуючи зв'язки з підсанкційними олігархами, літаками яких користувався колишній бізнесмен. Як би там не було, гучних корупційних скандалів біографії Давида Арахамії не було, а з початком Великої війни він показав велику лояльність чинному президентові країни, чим ще більше заслужив його довіру. Так з'явився Арахамія 2.0, який позиціонував себе як великий переговорник і навіть їздив зустрічатися на початку війни представниками країни помийки. Як відомо з історії, про ніякі переговори тоді не йшлося. А згодом карликовий диктатор Путін махав якимось документом, буцімто підписаним нашими людьми, про денацифікацію, там демілітаризацію і подібну маячню. Вірити цьому виродку, себе не любити, проте це теж відбилося на репутації Арахамії.
А от з реальних зашкварів, які сталися відносно нещодавно, це от відбілювання репутації такого собі Ігоря Абрамовича, що належав до ОПЗЖ. Сам Арахамія пояснює це тим, що давно з ним товаришує. Проте я би краще обирав собі друзів для співпраці, особливо серед тих, хто обожнює русню. Якщо ви слідкуєте за життям парламенту, то могли би помітити, що останнім часом правлячу партію в голосуваннях підтримують колишні регіонали. І це не дивно. Їх залучили до процесу, оскільки монобільшість потихеньку сиплеться, а закони приймати треба. Тут і вступив гру Арахамія 2.0 зі своїм вмінням домовлятися та залучив тих недобитків, які не встигли покинути нашу країну. А от чи добре це, покаже лише час. То хто ж такий врешті-решт Давид Арахамія? Розглядаючи діяльність сьогоднішнього парламенту, важко зробити якісь висновки, адже їх каденція ще досі не закінчена. Так, з'явилося чимало нових облич, але, як показує практика, багато з них були досить некомпетентними і постійно потрапляли у тупі скандали. Що стосується Давида Арахамії, то він не те, щоб випадкова людина з вулиці, враховуючи волонтерку та проукраїнські погляди в цілому. Проте останні заяви та відбілювання проросійської погані дещо насторожують, а в умовах війни це дуже небезпечна гра.